Доброго дня, любі друзі, в ефірі Софія. Роблю розклад на 27 квітня 23-го року. Ну що ж, пристебніть ремні. Перші три дні тижня такі, ух, аж до мурашек. Ну, треба, за все треба розплачуватися. Давайте навчимося радіти, що нарешті зараз вже розплатимося та будемо далі вже жити щасливо і більш-менш спокійніше. Дивіться, що вони роблять, просто вже випригують, да? Тож менше тексту, як то кажуть. Було, є, буде. Кохання, відносини, гроші, робота, ресурси ваші і... О, дивіться, я цю тягнула, випала ця ще. Добре, я покладу ці поруч. І як порада, або що треба знати, да, як підсумок всього цього. Ох ти, всього цього знову. Ну що, ну не страшно, люди добрі, головне все це пережити. Воно не буде безкінечно. Все налагодиться, це точно, тому що в тому, що було, да, там карти, в принципі, гарні випадають, ну, такі, по-різному, але здебільшого вже не такі критичні, тож концентруємося на позитиві. І так, паш кубків – це те, що було, який був період, скажімо так. Тут такі були приємні новини, важливі зміни в житті, можливо було збільшення родини у вас, можливо була зустріч, наприклад, з вашою першою любов'ю, можливо хтось отримав з вас пропозицію вступити в шлюб. Карта каже про молоду особу, котра могла до вас звертатися за допомогою, за будь-якою. Це просто як сигніфікація, да, що цей розклад для вас. Якщо у вас щось таке було, то дивіться, будь ласочка, далі приймайте во благо. Тому що це загальний розклад, він не може для всіх на землі відігратися як 100%. Да? От. Дивіться, тут ще, можливо, була зустріч з другом дитинства, наприклад, або з рідними була зустріч, ну і, можливо, у когось був новороджений. Ще новороджений може відігратися як початок якоїсь справи, якогось діла, чогось нового, тобто. Тепер, що наразі, що буде? От-от буде або вже відбувається. Шістка кубків. Це про зміни в житті та роботі. Тут про оновлення одразу в декількох сферах життя. Ну, якщо ви подивитесь розклади на перші три дні тижня, то да, то да. Є там оновлення і одразу у всіх сферах. От, дивіться, тут карта каже, треба відпустити минуле. Старі відчуття заважають відчути вам смак сьогодення. Тут час почати життя з чистого аркушу. Тобто розплатилися, да, за кармічні борги і побігли щасливо в майбутнє. Без того тягаря з минулого. З минулого, любі друзі, треба брати. Це не означає, що таке відпустити. Це не означає забути, відмовити, ще щось. Це означає взяти... З минулого досвід, а у ті енергії і емоції низькочастотні, образи, жалість, там іще щось, да, там, ну, там, не знаю, злість якусь, гнівність, ото все треба відпустити, тоді ви зможете зараз вже насолоджуватися своїм життям, зрозуміла? І так, десятка кубків, про що це каже? Тут можливі будуть сварки, скорбота, емоційне насилля якесь. Тут про жорстокість, про зради. Зміна вашого світогляду, да? Тобто, дивіться, у вас не обов'язково, що будуть сварки, скорбота. Можливо, у вас просто, ви вже на духовному розвитку, на шляху, да? І ваше просто, ваш світогляд буде змінюватись. Тобто, не беріть... Дивіться, я повне значення карти розказую. Це не означає, що для однієї людини весь цей набір відіграється, розумієте? Не обов'язково прям так глобально. От, тож не хватайтеся за серце, добре? Дивіться далі, карта каже про трансформації, про духовний ваш зріст. Про те, що минулі відносини
для вас вже втратили свою привабливість. Ну, звісно, тоді будуть і, да, і сварки там, і якесь навіть емоційне насилля, тому що ви, можливо, вже не кохаєте ту людину, з котрою живете, да, або навіть в шлюбі. Але, ну, знаєте, як раніше казали, вийшла заміж, тримайся чоловіка. Ну, Боже, навіщо ж? Звідки емоційне насилля? Та тому, що ви себе, по-перше, катуєте, якщо ви живете з людиною, до котрої у вас не просто вже нема почуттів гарних, а огида якась, да? Ви людину катуєте і себе. Навіщо ви це робите? Зупиніться, краще розійтися. Боже, перед вами, скільки б вам не було років, да краще прожити ще один рік в коханні, ніж все життя страждати. От і все. Але обирати вам я нікого це не агітую, щоб ви правильно мене зрозумієте просто. Дивіться далі, да? Тут про смерть ідеалів, яка завжди призводить до сварок, до гніву, до зради. Ну, тому що вже ви не відчуваєте нічого, да? От. Звісно, карта каже про те, що можна втратити і дім, і родину. Але вона каже, не звинувачуйте себе в тому. Це ваша доля. Час очищення. Ще раз кажу, ми зараз роздаємо кармічні борги. Я буду про це казати, щоб ви не забували про це. І, ну, можливо, це вам допоможе, скажімо так, прийняти краще, ну, скоріше, да, ту ситуацію, що є, прийняти. Тоді вам буде просто легше переживати отакі всі події. От, через прийняття ми приходимо до порозуміння, да, від чого, для чого і так далі. Не чому, знаєте, не треба волати всесвіту. Чому? Ну, тому, що в тебе така доля. Ну, в смислі, в якому сенсі? Чому? Тому. Тому що тобі треба пройти через це, треба очистити свою душу. А ми такі люди, що ми, знаєте, ми по добру. Ми не хочемо, ми не завжди хочемо, ми не хочемо навіть розвиватися, поки нас не припече, да, поки вже в такі кола заходить людина, да, отак по колу, як ото цей кролік, да, бігає, бігає, бігає. І добре, якщо вона зупиниться хоч на одну секундочку, да, і скаже, та що ж таке, ну я ж вже тут був, можливо, треба пошукати якісь знання, як мені вийти з того кола, бо щось мені вже не весело бігати, да? Але, на жаль, навіть не всі, вони просто біжуть, люди, не всі зупиняються і думають, Боже, та що мені треба куди, мабуть, звернути, кудись вилізти, не знаю. І тоді вони починають вже шукати, да, де там якась лазєчка, як це змінити, це коло, котре одне, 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 одне. От. Тому, ну, треба через це пройти і запитати не чому, да? Не чому, чому, Боже, тому що, він скаже вам просто, тому що. Не хочете чути негарну відповідь, да? Не задавайте негарних запитань. Запитуйте, для чого, що я повинен зараз зрозуміти, чому мене це повинно навчити, не чому так відбулося, да? А чому повинно мене це навчити, Боже, вже заговорююсь. І так, далі, дивіться, в нас це сфера кохання, відносин, справедливість, перевернулося теж. Дивіться, тут можете потрапити під вплив людини з влади або якоїсь юридичної структури. Карта каже про якийсь фанатизм, можливо, зловживання владою, розлучення, сварки, нерозумна поведінка, безкомпромісність, несправедливе покарання, ну і програш в суді. Можливо, не знаю, буде розлучення, будете ділити розподіл майна, да, і можете програти десь. Ну тут вже, звісно, ця карта сказала, що буде, тому що, ну, бачите, тому розлучення, скоріш за все, якщо у вас якісь вже, це не для всіх, дивіться, якщо у вас є якісь, ну, як, не знаю, як українську, предпосилки, да, ну, щось ви відчуваєте, щось не то у вас, можливо, взагалі нема вже тих відносин, ну, то тільки буде вам на краще. Можливо, ви одразу це не сприймете, але через деякий час ви все одно на духовному розвитку, вже на шляху, ви потім зрозумієте, що без того не було б вам щастя. Сімка кубків і паж мечів випали на сферу фінансів, робота, бізнес, ну, тобто ваші матеріальні ресурси. І так, фух, сімка кубків, дивіться, це про таку рішучість в діях, коли відкриваються очі, зникають ілюзії, і на місце їх приходять
на місце мрій, да? Ну, ілюзій, мрій, приходять зібраність, стає ясно, чого досягати. Тут про нову мету, про реальні плани, про тверезий погляд на життя і бажання втілити свої плани. Рішучість, супер. Але, дивіться, тут отакий в нас паж мечів. Це про несподівану зустріч з неприємними людьми. І вона випала сюди вам на фінанси. Да? То дивіться просто, щоб отакі от негідні люди, скажімо так, не збили вашу рішучість, да, і так далі. Тому що, ну, все може бути. Чому? Вони якось можуть, захочуть на вас повпливати. Тож просто, скажімо так, не затримуйтеся, да, на отій зустрічі з неприємними людьми. Просто не затримуйтеся. У вас є тут мета. У вас є реальні плани, то, будь ласка, зустрілися, щось там цей, і поговорили, або навіть ні. Дивіться, ви маєте право взагалі, навіть от взагалі від слова ніяк не поводити себе, ніяк не контактувати з такими людьми. Навіть якщо у вас отак лоб в лоб ви на вулиці зустрілися, побережіть свої нерви, якщо це для вас справді неприємні люди, да? Побережіть свої енергії, свій ресурс, тому що, ну, якщо вони вам неприємні, ці люди, не треба їм щось знову доводити. Скоріш за все, ну, був якийсь там або конфлікт, або непорозуміння і так далі. Да? І люди іноді зустрічаються несподівано і починають. Ага, знову. Тобто, да, вас тут можуть спровокувати на подовження того, ну, від чого у вас така неприязнь була раніше. Зрозуміла? І ви тоді будете зливати свій час. А в цей час, да, це як вампіри, а в цей час ви можете щось планувати для себе. В цей час замість того, щоб з ними конфліктувати, ви можете витратити цей час для розвитку своєї справи, щось прописати плани, знайти якісь ресурси і так далі. Зрозуміла? То це теж буде вам як випробування. Якщо зависнете з ними, ну, далі буде трошечки там сварки були і так далі, да, знову таки. Не зливайте свою просто енергію. Дивіться, це в нас як... скажімо так, порада, або що треба знати, да, підсумувати. Тут знову-таки, можливо, зустріч з владною людиною, котра хоче зробити вам боляче, щось порушити хоче в вашому житті, але ви зараз не можете з цим щось зробити. Тут про негативні зміни в житті, тут можливі великі втрати. Все, що ви можете, любі друзі, це підготуватися до цього, щоб якомога легше емоційно для себе, без втрат фізичних якихось, да, пройти цей етап. Це все, що ви можете. І продовжите, будь ласка, духовний розвиток. Подивіться інше, зрозумійте просто. Ну, такий зараз період. Такий період. Я б могла вам всі перевернути, да, зробити колоду отаку. Отаку і сказати, вау, та ви взагалі всюди на коні, у вас все добре, любі друзі. Але ви тоді не будете готовими до того, що буде в вашій реальності відбуватися. І це реальність. Зараз і Сатурн вже приходив, да? Він почав цей період очищення. От, зараз інші планети, вони стають так, що будуть от ті неістинні союзи будуть розпадатися. Негідні люди будуть повертатися, щоб перевірити нас на наш духовний розвиток. Вони запитують таким чином, ти хочеш, щоб я був в твоєму житті? Ти хочеш, щоб я розрушив твій шлюб? Ти хочеш, щоб я забрав у тебе гроші? Ти хочеш, щоб в тебе всюди була біда? Тоді давай, витрачай на мене час. Тоді або будь як я. Будь скотинякою і буде тобі щастя. Це все випробування, любі друзі. Треба їх прийняти вже, прожити. Це не буде безкінечно, розумієте? Не буде це безкінечно. Безкінечно. Я вам бажаю всього самого найкращого. Хай в вашому житті буде справедливість в прямій позиції. До побачення, з повагою, Софія.